19 червня в міському центрі культури і дозвілля кінотеатр «Мир» відбулося відкриття фотовиставки, присвяченої діяльності загону швидкого реагування Сумської обласної організації Товариства Червоного Хреста України під час військової агресії Російської Федерації проти українського народу. На відкритті фотовиставки «Бережемо світ» були присутні заступник міського голови Олена Король, начальник відділу культури і туризму міської ради Олена Шинкаренко, фахівець з розвитку Сумської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Людмила Говейна, керівники та працівники закладів культури, мешканці та гості громади. Сьогодні ми відкриваємо фотовиставку «Бережемо світ» про діяльність загону швидкого реагування Сумської обласної організації Товариства Червоного Хреста України під час військової агресії. Завдяки нашим Збройним силам України ми впевнені, що перемога обов'язково буде за нами. Наші воїни, герої України, незважаючи на труднощі, щодня доводять, невдовзі Україна стане ще сильнішою, вільною та неподільною. Кожен українець щоденно своєю працею захищає країну, бо у кожного з нас свій фронт. До слова запрошується заступник міського голови Олена Король. Доброго дня усім! Слава Україні! Героям слава! Ви знаєте, вдивляюся у фотографії, які знаходяться за моєю спиною. Сум, жах, біль, але точно не відчай я бачу. Я бачу людей, які йдуть до перемоги. І йдуть вони разом з вами, з працівниками Червоного Хреста. Бо саме ви робите таку надзвичайну, таку безцінну місію. Ви на кожному етапі боротьби з нашим безцінним ворогом. Читаю гасло Червоного Хреста. Гуманність перше. Це те, чого бракує, знаєте, в якихось, я не знаю, від народження нашим ворогам. Немає зовсім. Ми бачимо, наскільки безжальний ворог, наскільки він перетворився вже на ката. І саме Червоний Хрест – це організація, яка всюди. Вона в евакуації, вона в волонтерстві, вона годує, вона спасає дітей, вона спасає наших тварин, які опиняються під пострілами. І за це вам велика, велика безцінна і людська вдячність. Дякую вам за вашу роботу. Точно переможемо. Перемога буде за нами. Слава Україні! До справи милосердя активно долучається Сумська обласна організація Товариства Червоного Хреста України, яка надає допомогу всім, хто опинився у скруті. Світлини, що представлені на фотовиставці «Бережемо світ», описують роботу загону швидкого реагування, наочно демонструють жахливі умови, в яких опинилися мирні українські громадяни внаслідок російської агресії, та щоденний героїзм волонтерів та працівників швидкого реагування. В експозиції представлено моменти евакуації сумчан гуманітарними коридорами, надання гуманітарної допомоги населенню. Це лише частина того, над чим працював загін організації протягом повномасштабного вторгнення. До слова запрошується фахівець з розвитку Сумської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Людмила Говейна. Назва виставки «Бережемо світ». І присвячена вона 160-річчю утворення Червоного Хреста і 130-річчя міжнародного руху Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. Але зараз ми з вами звернемо увагу на цей портрет. Він чорно-білий. Це Жан-Анрі Дюна. Людина, завдячуючи якій і утворився Червоний Хрест. І от в 1863 році Жан-Анрі Дюна збирає своїх однодумців, їх п'ять людей, п'ять всього людей, які започатковують організацію, яка пізніше стала міжнародним комітетом Червоного Хреста. Треба було вибрати
символ, знак, який би побачили в усьому світі. І цей знак допомагав би, тобто під яким знаком треба було допомагати людям, рятувати. Вони взяли це зеркальне відображення прапора Швейцарії, оскільки він був швейцарцем, і друзі теж були з Швейцарії, то вони взяли зеркальне відображення прапора Швейцарії. Але якщо там червоний фон і білий хрест, то тут навпаки, червоний хрест у нас означає життя. Колір червоний, колір життя і водночас колір крові найголовнішого і найдорожчого, що є в людині, і яку не можна проливати. І ви подивіться, він символізує 4 сторони світу. Гляньте, ось квадратик, 1, 2, 3, 4. Це сторони світу. А навколо земна куля, світ, все, що повинно бути чисте, добре, гарне, це добро, яке повинно оточувати людину. І це добро, яке оточує червоний хрест. По всій земній кулі утворюються організації Червоного Хреста в різних країнах світу, які називаються національні. Вони стали по-різному називатися. Зараз у нас називається Товариство Червоного Хреста України. От. І в кожній країні зараз 186 нараховується в світі 186 національних таких товариств. Це в міжнародному русі Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. До волонтерства по всій земній кулі долучено 97 мільйонів волонтерів по всій земній кулі товариства Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. Саме головне, що робить Червоний Хрест. От навіщо він, загалом навіщо Анрі Дюнан його створив? Основна місія за ці 160 років – це зберегти людяність в людині, а людину в людстві. Мені здається, з цим завданням Червоний Хрест справляється. І на сьогодні для нас це дуже важливо, щоб підтримати одне одного, підтримати самих себе, підтримати сусідів, родичів, друзів і не віднікуватись від них, коли хтось плаче, чи коли комусь дуже погано, а просто прийти на допомогу. Просто протягнути руку, погладити по голові, просто торкнутися до руки, тобто просто так торкнутися, так як діти торкаються. Бачили, як дітки приходять і торкаються? Так отак торкнутися і сказати: все буде добре. ЗСУ з нами. Все, хтось запосміхався, вже переключили оці емоції, вже переключили оцей настрій. А загалом, я вам хочу сказати, що ось присутня тут Тетяна Васильівна, звертайтеся, тому що є дуже багато посилань, куди можна звернутися у нас по саме психологічну допомогу, знайти, побути на тренінгу. Тобто приходьте частіше. І загалом я закликаю вас, хто ще не волонтер Червоного Хреста, приходьте, тому що волонтерство починалося з Червоного Хреста. І ви знаєте, воно, напевно, ніколи не закінчиться. Тому що які б війни не були, а ви знаєте, американський Червоний Хрест, вони внесли поправку, так звана американська поправка. Це допомога під час миру. Коли є не тільки є стихійні оці всі проблеми, паводки, там, пожежі, ще там щось, але й коли людина впадає в депресію. Так от, щоб ми ніколи не попадали, я бажаю вам всім, щоб ви ніколи не впадали в депресію, щоб повітряних було тривог якнайменше, щоб ми всі разом прийшли до перемоги, і щоб Червоний Хрест нам був завжди з нами, допомагав, були ці теплі обійми, і щоб ніхто ніколи в світі від нас не відвернувся, так як і ми не могли б відвернутися від тих, хто просить про нашу допомогу. На фотовиставці представлено 53 світлини, які наочно демонструють жахливі умови, в яких опинились мирні українські громадяни внаслідок російської агресії, та щоденний героїзм волонтерів та працівників загону швидкого реагування. В експозиції представлено моменти евакуації сумчан гуманітарними коридорами, надання гуманітарної допомоги населенню. Окрім світлин, які розповідають про роботу волонтерів загону швидкого реагування, на виставці були представлені малюнки
подарунки, які діти присвятили Сумській обласній організації Товариства Червоного Хреста України та творчі доробки клубу «Початок», діяльність якого передбачає постійну роботу з уразливими верствами населення міста Суми, з людьми поважного віку та особами з інвалідністю. Фотовиставка експонуватиметься з 19 червня по 10 липня 2023 року у великій виставковій залі міського центру культури і дозвілля «Кінотеатр Мир».